Головне різдвяне дерево Закарпаття, а цього року це 60-річна смерека за вишки 18 метрів, достали на селище Ясіня, встановили на площі Народній. Вогні на ялинці запалили вже традиційно у День Святого Миколая. На свято приїхали діти з різних куточків краю. Розмірами, красотою, щоб запалили, щоб гарно було. Дуже подобається. Вже суперські. Подобається, все дуже гарно. Святковий, святковий настрій, новорічний настрій. Вів! Не дуже, але подарунки тримав. І прикрасами, і розташованням, і те, що біля неї будуть виступати. Хочу потанцювати і порадіти. Не менше дітей раділи свято і дорослі. Проте мрії і бажання у них дещо інші. З Рішевського району. Настрій чудовий. Новорічний. Новорічний, ні. Вже новорічний. Вже новорічний. Без снігу, але новорічний. Чим дорослі очікують? Ну, дорослі подарунки, миру, добробуту, щастя нашим діточкам. Щоб було мир в Україні. Це очікуємо. Саме краще, щоб ми стали в місті, щоб ми, кожен з нас мог казати, що ми Україна, дійсно. Це то саме головне. Не оминули свято і керівники області. Зі сцени лунали привітання з наступаючими святами. Дорогі діти, ростіть здорові і щасливі, на радість своїм батькам і на гордість своїй країні. Дорогі дорослі, хай День Святого Миколая і прийдешне Різдво будуть для вас світлими і добрими, як у дитинстві. І нехай у цей день зеленіє не лише ялинка, а й травичка, свята вже невдовзі. Хай воно прийде у ваші родини і у ваші оселі за будь-яких обставин і за будь-яких погодних умов. Прийміть сердечне вітання і найщиріше побажання миру, злагоди, любові. Я вітаю вас із святом і давайте ми віддаємо вам Миколаї і святкуйте, щоб у вас був незабутнє свято. Вітаю вас! Святий Миколай і його помічники розважали дітлахів, а у концертній програмі «Просто небо» – танцювальні і вокальні номери творчих колективів області.